Що, погнали? Знову ж таки, я час від часу бігаю там сама без вас, але так, чисто локації позакривати, подивитись, там подосліджувати. Коротше, досліджувала на цей раз Тревісо. Зараз покажу. Вот, на 56% надосліджувала. Вот. Я все ще не знайшла магазин воронячий, тому я понесла весь кал, який назбирала, сюди, в свою фракцію. Вот. І що не підключено? Пішов нахуй. Понесла сюди і качнула свою фракцію, вон аж на 2 зірочки. А там, коротше, там є броня, чи що? Відчепись в мене. Вона дає бонуси для цих, коли ти стрілу натягуєш, а це якраз мій стиль гри. Тож мені треба докачати мою фракцію, і я хочу от отримати ту броню. Вот. Оскільки я там що-то бігала от там в місті і вернулась назад в Лайхаус, мені тут що-то вони там всі знов говорити хочуть. Так що підемо зараз поклацаємо, що вони там хочуть від нас. Я без вас не клацала їх, не слухала, що вони там хочуть розказати. Так, тут хтось сидить. Паркур! No, I know. It doesn't make any sense, but it works. Wouldn't the connection to the lyrium cause... The veil to rupture? Not if you're careful. Really, really careful. Rook, good to see you. Belara was telling me about one of the artifacts she calmed. Her manipulation of the Hylic spheres put some circle mages I know to shame. Oh, that's so nice. Really? Belara, repairing the Illuvian network alone is worth a thesis. Які вони милі. Have you run into anything like it before? Not at all. The principles are familiar, but the application, the finesse. Though admittedly, my interests lie more with the spirits. Look to Belara for elven magic expertise. You were here, what, 5 minutes, and you had that thing fixed? And it's quite a complex mechanism. Well, thank you. That said, I've noticed you working at all hours on that artifact. Really? I don't think it's all ours. And you're either the first to wake, or you simply aren't sleeping some nights. Thank you, Professor, but I'm fine. Mostly. Мостлі. That was really reassuring until mostly. In between the two? It's hard. I've never had a chance like this kind of access to knowledge. It's Solas's old home. I want to learn as much as I can. And we've time to learn it. But in order to do that, you must take care of yourself. Not that Solus should be any kind of example, but even he slept. You can too. Sometimes I can't. Fall asleep, I mean, my thoughts get in the way. Perhaps I can help. Понімаю. With sleeping? Yes, I can teach you some breathing exercises, the ones we show initiates. Блять, мене That's навчіть. very nice, thank you. Мені Of дуже course. надо. We must look out for one another. And thank you too, Rook. Anytime. Okay, I am going to relax right away. But first, I had another question. I thought you might.
Боже, да, я забула вам, блядь, розказати. Вчора був N7 день. Блядь. Це, коротше, день Mass Effect. 7 листопада. І в честь цього нам подаруночок прислали. Дивіться, який. Так. Чекай, що записка? I guess it's just got lost in the fate and someone shepherded it to our doorstep. Is it just me or does the armor look somehow familiar? Like something an old friend would wear. Чекайте, я вдягнусь в це, я вже в це вдягнусь. Блядь, де моя кімната? Ні, чекай, мені наверх треба. Чекай, чи я можу це зразу в менюшці зробити тут? Ні, не можу, треба через гардеробну. Де нове? Блядь. Оце? Там було ще. Оце. Вот. Форма Шепард. З Mass Effect. Ну, типа, цей стиль. Оця от херня на рукаві і оці от закльопки. Коротше, я в захваті. Це вони класно придумали. Це типу. А, це типу домашня версія без плаща, а це типу з плащом. Блін, а вони придумують щось на день Драгонейджа 4 грудня? Було б класно, якби придумали теж і щось сюди б прислали. Ой, чи ні, чекай, я хотіла це як піжаму вдягнути. Можна поки так лишити. Сьогодні в цьому побігаємо. Де воно? А, домашній варіант? А, вот. От. Ще в мене був баг. Я не знаю, чи він все ще зберігся. Він зберігся. Коротше, оцей от лук. Лук на лук. Вигляд лука. Я була поставила, а зараз його тут нема в списку. Типу, якщо я поміняю на щось інше, я, походу, я оцей червоний лук не верну. Його тупо немає тут у виглядах. Коротше, що-то вони трошки поламали. Я думала подивитися, може, якісь нові ці вигляди луків знайшла десь в світі. Вот. І поняла, що оцей лук, який в мене зараз стоїть. Лук у сенсі вигляд. Його нема більше в списку виглядів на лук. Так, хто там зі мною говорить хотів? Нев. Offer, dweller. I will answer.
Асанчика вигулює. You seem at home here. Or is it a front? You know something I don't? So much for a straight answer. Боже, Nev, яке воно you смішне don't з strike цими me as an вухами. animal person. Besides cats, maybe. Oh, I'm not. Back home, you find a creature bigger than a cat, and it's probably half demonic. Damned if a third of the cats aren't either. I met a possessed cat once. Not the worst demon I've run into, but They can still shake up your day. pretty much. And the claws. Hassan's much friendlier and makes fewer bargains. Of all the nonsense we've run into, you're what's strange. Hassan? Really? There's been a god or two I didn't expect. But bad mages trying to make the world worse, that's not new. I had an uncle who went on about wardens and griffins. Loved the feathered things. They were always the heroes. If we're getting bedtime stories turned real, having griffins in the world again, it's not the one I'd have bet on. Were you close with your uncle? I didn't see him much, but yeah, we were. There aren't a lot of mages in my family, and in a city like Minrathous, it always matters. I learned quick who wanted to use me to step up the social ladder. My uncle wasn't one of them. He'd have talked your ear right off, Hassan. Я думаю, він хороший знак. Maybe he's a sign. Good things coming out of disaster. A lucky charm? Типа да. I wouldn't go that far, but we better keep you safe. Sing your praises and you still want something? I'll find you a treat if you don't tell Davrin. Have we got a deal? She doesn't sing praises for just anyone. Yes, you're very inspiring. Listen up. If Davrin finds crumbs, Rook takes the fall. Oh, I see how it is. Ми йому не скажем. Все? Все, йдемо на місію. Чекай, а яку ми місію йдемо взагалі? Так, повернути ще якусь локацію? Чи зробити ці компанійські квести? Так. Travel the Hall via the Crossroads. Щось нове, якась локація. Venture until an expert arrives. Return to the Necropolis. Ми в Некрополісі ще не були толком. В Рівейні ми не були. Отут ми не були. А що це за... Це Рівейн? Так. Варлатан, Форесті 75% наковиряли. Тут 33. Я щось тут так і не знайшла цих. Магазина не знайшла. New quest available. Я ще та аж і діда зі скелетами в шкафу не залутав. Йой. Так.
Блін, я не знаю, куди мені йти. Я і локацію хочу якусь новеньку подивитися. І компанійські квести треба робити. Напевно ж не треба їх збирати. Оце от. Давай квестаж зробимо і заодно підемо на цей Revane Cost. Тоже 2%, ми там не були. По-нормальному. Давай візьмем таж. Так, Overwhelm в неї штука работає і Weekend. Weekend ми накладаємо. Overwhelm. Хто? По-моєму, Хардінг накладає Overwhelm. Чи взриває? Блять, а нам. Ні, давай Емріха візьмемо, бо дружбу треба качати. З ним найменша, по-моєму, дружба. З ним і стаж. Ану. Во, в Емріха 3. І в Таш 3, да, от їх двох треба на 4 хоча б підняти. Луканіс точно взриває Overwhelm. Хіба? А я щось думала Хардінг. Во, Detonates Overwhelmed. Все я правильно думала. А Луканіс? Луканіс ні, там щось синеньке, по-моєму. А, да, Detonates Overwhelmed, правильно. Applies синеньке, Сандерет. Угу. Так, ну ми цією командою хорошо работаем. Я накладую... Де я? Я накладую Weekend. Та аж його взриває. Вот. Накладає вона Overwhelm. Емрік з Overwhelm нічого не робить. А він теж накладає Weekend, як і я. Нормально. Хоча б одна комбінація є, супер. Там точно щось є. О! Що там за прикол? Я тут була. Want to take a look behind the waterfall? Sometimes there's treasure. Да, я знаю. Час. Так, загублений журнал. Сторінка журнала. День 2. Light rain all day. Дощ цілий день. Found trace gold flakes in some of the streams and a cave behind the waterfall with some weird chest. Spent an hour trying to open it. Continue down the beach. So Antam in the distance. Ну, ти не зміг відкрити, а ми зможемо. А Антаму щас не постеляємо.
Там щось є. Що? Сам такий. Пішов нахуй. Ай, блін, так не можу. Ні! Блять. A solid blow. Ай. Лох. Все, всіх розмотали. Там щось блистить. Отам. А Віаго це ж той чел з Тревісо. Since you said you already had the weapon recovered, you sent mostly alchemical supplies. This should give you what you need for those lovely little traps you've been springing on your new friends in Treviso. You can send your team to our agreed upon drop spot at the waterfall in the cliff tops. Has causing trouble for the Antam, wherever they are. Ізабелла. О, Ізабелла, та сама. These are the crows that were supposed to be picking up supplies. Looks like they were ambushed. Ми можемо зібрати ці суплайси і принести. Вот. От там. А як піднятися в там? Я там ще не була. Ладно. Давай збирати всі квести пачками, які попадаються. I'm excited to travel together, Tash. I've heard such stories about the Lords of Fortune. Don't touch me if I die. I beg your pardon? Don't do weird magic to my corpse. I assure you, a watcher always... Wait, what do you mean by weird? No death magic. Rook gets my body if I die. What now? If that's what you wish. А нахуй мені твоє мертве тіло? Хіба що, щоб похоронити по-красивому. Я хочу її підірвати. Я помру, якщо я це зроблю, да? Вода. П'ю водичку, п'ю. Здорово, Артем, дурник. А як це? А! Тихо, тихо, тихо. О! Скринька.
Я пропустила квест. Тільки де це він? Добрий вечір, скоро вже ніч. Да, та вже ніч. А, це на горі десь. А це я ще не поняла, як туди дійти. Зараз розберемось. Blood smart note. Kataranda herself chased us in here. We got food and water for a day or two, but Jonas is hard bad. I think she got miserable. Ага. Куди це я прийшла? Слухайте, а знаєте, я просто піду собі далі, куди мені надо. Пішов нахуй. Так, тут немає проходу, ні. Угу. А ми тільки почали. Ми цього мастер-шефа дивились і Dead by Daylight грали до цього. Так. Мікон. А! Тут вже десь телепорт має бути. Відкритись новий. Це по цій палці йти? Ну, пішли. Та охуєнно. Майстер-шеф класний. Там дід, оказується, що той крінж чел. Такий кончений, ми його ненавидимо тепер. Хто це зарився? Seems like you're never far from the water in Ravane, one way or... А там orders. Так, що там за наказ? The boss here attempt to help the boss in Treviso. I will not have the butcher complaining that I'm hindering his efforts. Gilanan does not reward those who fail. Find the crows and these supplies and bring them to the warden fort. We will deliver both to the butcher to show that the Antam who serve Penchanek are worthy of greatness. Looks like the Antom got the supplies that were meant for the crows. We must get the Блять. supplies back and deal with those Antom. Да, ми маємо це все повернути. Баски attempt to help the boss. Ну вони басами називають всіх, хто не кун. Типа оцих ось всяких там людей, ельфів, дворфів. А тут нічого інтересного нема, тільки бочка. Чекай! Може ця бочка взриває оцю стіну? Може її треба взривати? Емріх, я б на твоєму місці відійшла би нахуй. Блять, не виходить, не можу так. Ладно. Мінус ХП. Ага.
Це тільки бочечки так роблять, поняла? А! Я поняла! Wait, Death Mage. You eat? Why wouldn't I? Death Mage stuff? I had jam and toast only an hour ago. Блін, захотілося джем and тост. По-нашому хліб з варенням. Що це там таке робиться? Ой. Супу з грінками тільки поїв. Ой, кайф. Ай! Не впала. Та йоп. Quest acquired. Блять, а який? The Grey Warden. О, Grey Warden. What have you done? Ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. Some kind of puzzle with torches or fires or something. I could treasure Давай out of дуй it. сюди. Дякую. Чекай, там скринька. А де? Десь там, за забором. Та не сюди. Okay. А нашу що ця штука робить? All right. Так, і що з цим робити? Щось це якась, блядь, головоломка для 500 IQ. Ну тут більше немає цих штучок, які треба підпалювати. Я так розумію, оце має відкривати оце якось. А як? Воно більше не підпалюється. Tosh, you got this? Sure. Та там кричить. А. Кого воно пиздить?
Ой, я випадково. Вони, кажуть, когось пиздили там. Не знаю, я оце от не поняла цього моменту. Йдемо далі. Gotcha. А наш? Та блін, що це таке? Що воно робить? Непонятно. І оце не включається. Що за звук? Я не понімаю. Got it. І що? Потухло. I'm on it. Я не понімаю. Так, пішли сюди, тут когось відпиздим. Стоп, я тут була. Чи ні? Я ж сюди і йшла. А нахуй вони тут наспавнили знов мобів? Я ж тут проходила недавно. Вони мене путають. They're down. Не поняла. Чи я не тут була? Та тут була, я ж звідси йшла сюди. І я тут проходила і всіх тут вбила. Нащо вони тут знов заспавнились? Такое. Знов ця штука, яка непонятно як работає. Yep. Блять, я поняла.
Воно не тухне. Я поняла, їх треба запалити в правильному порядку, а порядок визначають скелети, які тут лежать. Тут один, значить це перше, того воно не потухло. І дійшло. А ну, скільки там скелетів лежить? Ота, що біля печери, вона сама остання, походу, має бути. Там що-то купа з цих скелетів лежить. А всього їх, напевно, що 5. А ну, чекай. Ну тут 2 черепа. А, так це друга. А ну. Let's see. Воно щас не має тухнути. Якщо правильно. Да. А ну пішли подивимось, скільки їх має бути. Оце, я так розумію, останнє. Вот. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Раз, два, 3. Ну тут 3. Hit it, Tosh. А, ні, got a не new 6. Тоді я Bet there's нічого не something good поняла. on the other side. А, типа 3 левела, того 3 штучки. Це набагато простіше. Але логіка та сама. Тест на 500 ICQ пройдено. Да. Єбанутись. Pirate Grave Marker. Here lies Ty. He died as he lived, saying, "Hold my grog. We buried what was left. Help yourself to his stuff. Goodbye, Ty. I'll see you soon. Love, Reese." Мгм. Ізі. That was a Warden Fort. Так, давай, напевно, спершу ці квести зробимо. Локальні, а потім підемо її квести фінальним зробимо на цій локації. Бо я хочу оцих от варденів доробити. А той другий квест це суплайси для Тревісо, чи що? Що це ще за квест? Орден Грейфор... Ні, що? Це знову якісь Грейвордени. Forgotten Грейворден. Ок. Ну, коротше, на сьогодні точці розберусь, що я першим класом. Так, нам щось в іншу сторону треба, лиш... Блін, чекай, як туди йти? Я кажись, поняла. Та ну випригни отут. Oh, that's interesting. What is? That chill, just now. Someone, yes, a death nearby, some ages ago. An extraordinary flux of emotions to create such an imprint. Are you doing death mage stuff? If Wait. I found the right parts, I could ask how they died. What? Why? Вот, да, сюди. Ой, ой, ой. Не можу камерою крутити.
Блядь. Та блях! Як воно мене то закинуло? А чо не работає? Excuse me? А чо? Поняла. А що це? А що я зробила? Я щось зробила. Щось вниз мені треба, а кудою, як? Блять! Ого. А як? Hey, corpse guy. It's Emmerich. Please. I heard Navarra has lots of dragons. You ever see a Wildervale spitter? I can't say that I have. You know it can breathe fire or poison gas. It's not really my area of expertise. The fire breath is actually just the poison gas. It burns when the dragon breathes. Ah, Most dragons always ignite their breath. The spitter's special for being able to choose whether to light it up. Я не понімаю. Тут ще двері були. Поняла. Що це я зробила?
Into the fray! Соси жопу. А! Хилився? Та ну де він там, блядь? Виведіть його сюди. Ой! Ой! An excellent hit, Rose! Спасибо. Так, чекай, чекай, чекай. Там підвальчик був. Got it. Ой. Door's sealed, but those figures next to it look different. Might be a clue for how to open it. А, ми тільки один запалили, треба ще два таких. Так, Journal of the Thief. I've been here 3 days now, and I'm so close, I can feel it. The treasure the old records talked about is just behind this door. The seals are the key, find the matching ones, and the door should open. They hidden around the castle. It's almost like the bones are watching me, waiting for me to find these seals. If I get this open, I can go back to Kirkwall, rich enough to buy the Viscounty. Running low on food, ate some of the local plants, and my guts are feeling weird. Just going to close my eyes for a minute. Ой, чел якоюсь хуйню зжар і отравився і здох. Так і не відкрив він ці двері. Що ж? Будемо, значить, далі досліджувати локацію. Треба всі 3 щита запалити. Щоб двері відкрились. Ми поки тільки один знайшли. Що це за маркер мені туди світить? Там тут же ж немає проходу. Це виглядає як кнопочка. Оце. Якийсь механізм. Куди це він? Вам помогти? Куди пішов? Непонятно. Може, ще запалив? Ні. Получайте бочки. Це бочка і купа маленьких боченят. Дивіться. Кек. Блять, а як зазумить? Ой, ні, не так. Де зум? Ой.
Ой. Що то не робиться? Мама бочка, папа бочка і бочка Пепа. Нема тут папи бочки, тут тільки мама бочка. Подивись, це мама бочка і дітки бочки. Все як в житті. А де зум? О. Хто що скрінить, блядь? Хтось своїх красивих рухів скрінить там, персонажів, які їм подобаються. Валя. Блядь, бочки смішні, заскріню бочки. Де я? Шість 33, це ж мільярд років назад. Orders came down today. We're abandoning the fortress. No more darkspawn. Too expensive to maintain. I can't believe it. Tops was resigned to bloody Ferelden, and I'm being sent to Weishaupt. I don't know what I'll do without them. It's been Tops and Mel since the joining. Bloody hell, bloody Ferelden. О, ще одна мама-дочка з боченятами. Їх тут повно, походу, буде. Yep. Can't do this without a wisp. Як туди залізти? Не понімаю. А, я поняла, що він сказав. Тільки щас дійшло. Йому треба оцей вісп. Що за мільярд? Це знову головоломка? А тільки де я тобі цей вісп зараз знайду? А! Get ready to fight. Так. Давай ти еплай в оце, а ти взривай. Все. У них
все? Музика тривожно грає, ще не все. Good. Needed some action. Коли я встигла так розкачатися, що я одною стрілою зношу весь армор своїм ворогам. Що за ванпанчмен? О! Добрий вечір. А The що це ви Antom kept me тут? alive so they could use me to trick Ravain into sending more supplies. I didn't think anyone was coming. The Lords of Fortune wouldn't abandon you. It's the least we could do for the crows. Thank you for your timely arrival. I'll get the supplies to Treviso and pay back the Antom there. Давай, удачки. Доробили квест. А де скринька, яка намальована на міні-карті, але не намальована, а вот. А як? Як залізти сюди? Я поняла, я маю спуститися за нею. Якось, коротше, тудою. Паркуром. Так, мені наверх треба. Тут є якась драбина. Так, тут ще головоломка на нас чекає. Тихо, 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 треба подумати. Ну так а він в стіну кудись йде. От куди він пішов? Полетів, точніше. Не сюди. Yes, Tash? You smell like a lot of stuff. I bathed just before we set out. Yeah. The stuff you shave with smells like potash. Also moss perfume with flowers. It's nice, but also tree sap, dust, and blood. Human. Ah, I did visit the necropolis earlier to assist with a friend's embalming. Ugh. О! О! Прикол. Так.
Є 2. І третій ще треба запалити. Gotcha. Ну. Looks like we made a door. А що таке? ж вас недавно там вбили всі. О, а от цей візк для тої головоломки. Тільки от де це було? Куди мені його треба відвести? Я вже забула. Пішов нахуй. Сюда. О, прикол. Мементос нашли. Hear that? Door's open. Ага, пішли дивитись, що там. Не сюди. Блять. Понаробили цих калідорів, господі. Не сюди. Так, а ну. Ой, красота, яка, боже, трескрені. Так, це що? Це для Таш щось знайшли. Якийсь лук. Сірий. Червоне колечко. І мементос. Так, що за колечко? А, вот нове. Charge attack, deal necrotic damage and area around the target, but remove necrotic weapons. А. Блін. А necrotic weapons це мені що дає? Чи це скіл, чи це що це? Звідки в мене воно взагалі появляється? Вот. Воно мені цей клинок буде кенселить. Ну тоді нахрен таке колечко. Може якомусь іншому? Ні, тут там в них не так багато слотів. І то в них якісь особлива броня. Так.
в Нев є нова ця броня, дивись. Зі шляпою. Що це тут в тебе появилось? Да, тут синього що-то нема. Вемріха. Може, що-то небагато всього. Все. Ще один квестик лишився. Давай дальше побіг. Я ж там була. There's a fight ahead. А чё? Я не можу на цю штуку запрыгнути? Як тоді мені сюди залізти? Логічно, що я на цю паличку маю запригнути. Хто напердів? Ой, понятно. Нахуй? А чого вони відроджуються так швидко? Я ж тут вже була зачистила. Excellent. All safe? Оп, оп, оп. Так. Блять! Ну что такое? Ну що так далеко пригать?
Обережно. Чик. What a lovely view. Красиво. Де, блядь, скриня? Ить. Сюда. Все. Так, йдемо робити квест Таш. А де, блядь? На якому на поверсі? Hey. Почати. Hey. Здоров. Some for you. Some for you. Hey. Don't be a dick. That was for the little one. Stupid birds. Дай теж покормлю. Let me. You gotta spread it out. Throw it out in a clump and they fight over it. I know how to do it. So do it. Sometimes I practice with the fire out here. It's safer. No people around. Lots of water. Is it magic or... Да, що це, It's до not речі? magic. My mother says the Kunari used to be closer to dragons. Something in our blood. The Anton called you a Dari. Yeah. Old Kunari word for fire breather. A few like me are born every generation. My mother thinks Adari were meant for something special. She's always looking through the old texts for clues. Блін, прикольно. Come on. Don't want to scare the birds. My mother left the Kyun not far from here. She got herself transferred to Kontar from Parvalan. Smuggled me there and then walked out. I thought Kontar was well fortified. How did she escape with a child? Lycune isn't a prison. People can leave if they want. You little guys hungry? Вони втікли. Do you miss living under the Kyun? Not much to miss. I was a baby. My mother misses it. She was an Ashkari back then. A scholar. Why'd she leave? Me. There's enough for all of you. Shaitan was worried about Коли what їх the лякаєш, Kunari там would do with просто a пух не fire breather вилазить. like me. What would they do? She said they'd have me put in the Antam, use me as a berserker. The idea scared her enough that she left her library and walked away from the Kyun. There you go. Come on. Over here's where I practice. Why not on the beach? The birds just ate. Scare them any more than you already did and they'll be crapping everywhere. What the crap is that? The Anton must be marking their territory. Not on my beach. Vashvatari! Come on. These banners need to burn. Come Спали? on. Nice. What does it feel like when you breathe fire like that? It's more like spitting.
Ew. Something inside my throat opens up and lets stuff mix together. Then there's this rush of heat as I roar it out. I'm surprised it doesn't hurt your mouth to do that. Да. It can. One time my tongue got in the way. Got a mouthful of fire. Ouch. Яй. Didn't hurt much. My mother has to make food extra spicy so I can taste it. I guess that's the trade-off for being a fire breather. It's fine. I smell stuff better than most people. An Antom supply cache. Too bad it's locked up. Not for long. Watch. All right. Кайф. Wow. It burned right through it. Yep. Melt some metals, not all. How'd you figure out which kinds of metals you could melt? My mother said I went through a lot of spoons as a baby. This way. More birds to feed? Something like that. Karash, it's Tosh. I brought food. Avatosh! It's Circle. good you came early. The feather clouds are getting lower. It's going to rain. Who is this with you? This is Rook. He's a friend. A friend. All right. Make sure you both dress for rain. Drip rain, not mist rain. Drip rain? What's the difference between drip rain and mist rain? Drip rain soaks through the clothes. Mist rain just wets the skin. Sorry, I don't know all the words in your language. No, I get it. Karash was a worker caste navigator. Got dragged along with the Antom when they invaded. They told us it was ordered by the Qun. I was not taught war. I was taught the weather. Red clouds for thunder, gray clouds for rain, green clouds for the devouring storm, and black clouds for the Antom cannons. After what they did in Ventus, I ran away. Чимось помогти? Is there anything you need? We saw that the Antom were in the area. Yes. I knew some of them from the dreadnought where I worked. I know places to hide. They did not see me. Let me know if they give you trouble. I am at peace, Avatosh. I have the clouds to watch and fish to eat. More than just fish. Here you go. Shathan said to eat the fruit before it spoils. I like the cookies better. Everyone likes the cookies better. I'll eat the fruit. Thank you, Avatosh. Panahe done. I'll see you soon. So, the Dragon Hunter has a softer side. The Qun says you take care of people. So, you're a little Kunari, a little Rivani, and a little dragon? Yeah? Що? Point out strength of living in different worlds. Point out challenges. Отак, давай. I get that. Come on. I should tell my mother how Karash is By doing. focusing on the benefits, не дочитала. So how do you get it? I had to leave most of my old life behind when I joined the Shadow Dragons. And now I'm fighting elven gods. So you take what works from each part, right? Yeah. I had to take Kunari language classes growing up. I had to learn how to tie these stupid knots. It wasn't so bad when the Kunari and Ravain were at peace. Now the Antom have broken from the Qun and started attacking. People look at me like they're scared I'll switch sides. That's their loss. People who have only ever been one thing will never know how big the world is. Yeah? Maybe.
Нахуй ми цей круг зробили? Mother, what are you doing here? You used to call me Tama. I also used to wet the bed. Want me to start that up again? I'd rather you didn't. О, боже. Because she's sleeping in my base, which means I own the bed. I'm actually next on laundry detail. She always did like the mouthy ones. In truth, Evitash's tastes are quite varied, although it is uncommon for her to be attracted to men. Mother. Perhaps because in some ways, she acts more like a man herself. Why are you here? I came to ask Karash about the tablet your group recovered. I wondered if some of the symbols might be used among the Antam. Be gentle. Don't make him talk about the war. I see the wisdom of your suggestion. I also see that you used your fire again, Chakra Toebra. Chakra Toebra. Remember to keep your consonants crisp. Kunari do not slouch, and neither does our language. Panahedan, Evitash. You did well bringing Karash his food. Sorry. She's like that. Sometimes I wonder where you got your attitude. And then we talk to your mother. What? I don't talk anything like her. Okay. Shut up. Thanks for the walk. Ну, все так швидко. А воно хуже, ніж то, що в мене зараз. Bonus ability damage, bonus ability damage. Overwhelmed enemies have reduced fire resistance and effectiveness. Ну, давай усе. О, красиво. Яка попка. Так. Ой. От сюди хочу зайти. Так, Емрі хоче зі мною поговорити. Ну так, він єдиний, чого квеста я ще не робила, виходить. Це що? Ага, це продовження цього квеста, який ми тут наковиряли. Lighthouse. The history of the first Kunari Warden. Угу. А мені, напевно, туди немає доступу. Де це вообще? Ще кусок є якийсь карти, лол. Понятно, воно мені ще, походу, не відкрите. Ну, тоді квест Емріха можна зробити. Господи боже. Я клацаю туди-сюди, як сумасшедша. Так, пішли в Лайтхаус. Ой, блядь.
Ой. А, це письма. Так, говорити хтось зі мною буде? Ой, всі перемістились кудись, що-то порозбрідались, треба. Треба подивитись, чим займаються. Всі не на своїх місцях. А ну. Про що болтаєте? Spot any good books, Emmerich? Hundreds. Works on А, mimetic про своїх дітей, transfusion, конечно же. votively enkindled runes, lost forms of spirit communion. Meanwhile, Harding discovered a lurid novel about a blood-soaked castle somehow. You know if she's done with it? Ай! Санчик. А! Лапку дав. Він дав лапку. Hey, Asan. Який хорошенький. I can't believe you found the end to my cereal. The poison was inside the ring. Glad it worked out. It did. Well, not for the poison drinker, but he'd murdered the neighbor's cat, so for the cats. Anyway, Brooke was right. Happily ever after. Can't keep the two of you down. And when you don't read the sequels, those endings stick. There's a sequel? Have you read it? No, but trust me. Tragedy sells in Marathas. More story? Better chance things go sideways. Так, Таш хоче поговорити. Why do you run around in fancy mage clothes? Because I like them? You're barely even wearing a shirt. You fight Anton with a bare midriff. Everything all right? We're fine. Just trading fashion tips. So what I wear is a problem for you? It's not. It's just... Why dress like that? Are you trying to make your mother happy? Шо, блядь? Що ти доїбалась? I don't know what your Успокойся. problem is here, Tosh, but you're out of line. Relax, Rook. I'm a big girl. Tosh, you mentioned me trying to make my mother happy. What's that have to do with how I dress? It's just something my mother said the other day. And I act more like a man than a woman. And you feel like you should wear dresses to make her happy? No. Can you imagine me in a dress? I'd look stupider than I'd look stupid. Та нічого. You wouldn't look stupid in a dress if that's what you wanted to wear. I don't want to wear a fucking dress. То не носи. Clear and to the point. So, what do you want? Your mother didn't just make you angry. Something she said got its hooks into you. Why? It feels right when she says I act more like a man. It feels right. Why does it feel right? Tosh, do you like being a woman? Nobody likes being a woman. Ah. This is stupid. Forget I said anything. Я ніхуя не понімаю. If something about being a woman is hurting you, I don't think it's stupid at all. But what does it mean?
It could be about your mother's expectations, or about how it feels to be a woman and Kunari. Or maybe it's being a woman, period. How would knowing that help? It won't change anything. Some of my friends in Minrathous talk about not feeling comfortable in their own skin. As a man, as a woman. I could see if they'd like to talk. Maybe what they say fits how you're feeling. Yeah. Okay. And thanks. You do look really pretty. Oh? To look at. I'd smudge your makeup. Thanks for letting me down gently. Strength earns mastery. Так. А що в мене по дружбі? Мені точно треба Емрі. Блін. А що по дружбі? Треба подивитись. Три. 4, 5, 4. Треба, значить, нам Емріха. Давно, дуже давно Белару не брали. Давай Белару візьмемо. Let's ask Myrna and Vorgoth about these hauntings. I'd also appreciate it if we could see to those displaced wisps. Now, despite what you may have heard, spirits who dwell here do so willingly. Most of our working dead are animated by unthinking wisps, which are little more than impulses from the Fade. But later... Ой. I could introduce you to some truly intelligent undead. Professor, remember those spirits you wrote to me about? Ah, the Judges of the Void. They should be awake and sated. So exciting. Бля, а він що, не вмер? Я думала, я його вбила. Spectacular rope. Дякую. Я старався. We have them now. It's over. А тут що, немає нічого інтересного? Угу.
О, тут є магазин. Хоч десь не сховали. А то я так і не знайшла ці магазини сірих вартових і ворон. Але напевно, що магазин ворон я проїбала назавжди. Через те, що я Тревісона врятувала. Any watchers or visitors are to report at once if they witness imbalances such as dream cycles or broken auras among the necropolis' sacred inhabitants. If you are unsure, please seek out a senior watcher for a proper diagnosis. Thank you for coming, Rook. We're in need of your assistance. Your letter spoke of hauntings? Malign spirits freed by the gods. They have concretized into a variety of forms. Left unchecked, these spirits will cause great harm. They must be put to rest. This haunting was once a spirit of curiosity. It has turned to a darker purpose. We must keep track of our skeletal assistants. Rook, Professor, a new group of Venatori trespass in the shrouded halls. Капюшоні. The gall Та of я them. думаю, це взагалі They якийсь come in дух. search of plunder. We'll put a stop to that. Дайте магазин. Prepare yourselves. Так. Давай продамо все гамно, яке маємо. Все рівно не хватило на підвищення. Так, і купимо Емріху тут штучку якусь. А, блін, на 4-му ранці ми йому зможемо еквіп покращити. Ability damage, necrotic damage, necrotic resistance. Ability changes all fictions, gain immovable already granted. When you take necrotic damage. Light, heavy. Блін, а я медіум ношу, нема медіума. А, чекай, тут є ще одне покращення купити. Не добачила. О, колечко тобі можна покращити. Це що таке? Давай купимо, не знаю. Control ability damage, stagger from control abilities. In one momentum per 50 stagger dealt by control abilities. Давай. Воно, правда, ні на кого не надіти. О, подарунок! Сюди. Мементос теж берем. Якийсь декор непонятний. Костюмчики. Якісь уєбанські. Може, оці гарні будуть на 4-му ранзі. Я реально задумалась щодо оцієї броні. В мене є necrotic damage, я ним пользуюсь. Купляти, не купляти. Farewell. А тут плюс 4 стріли. Плюс 20% hip fire damage. Що таке hip?
Let's see if we can figure this out. That did it. Що це? Emmerich? Oh. Here's one of those scattered wisps you mentioned, Emmerich. It's out of alignment. Let's find a receptacle for it while it recovers. The door's locked. Maybe it'll open if we bring more wisps. I hope so. I wonder what's inside. They're powerfully warded, and yet someone passed through these doors not long ago. Let's see if we can figure this out. That did it. Це ми типу якийсь ліфт зараз відкриємо. Як позбираємо всі ці штучки. There we go. А що це я таке зробила? Що воно робить? Ага. The rising gods in their divine power sense a potentially lie in the necropolis. We must wait to their course according to that unbearable necromancer we had to deal with. The entity we seek should be in the shrouded halls. But be careful, this being is ancient, and also what mood it may be in what we find it. А вісп де який-небудь? I wonder what this is about. We got it. Знати б ще, що іменно we got it.
А, оці, напевно, двері відкрили. Ще не все? А де ще? З якого ще кристалу воно сосе? Не поняла. А! That did it. Так. І ще десь одну штучку. What tidings? Shouldn't there be А вон one more наверху. wisp for that locked door? Right. Let's look around. Блін, яка класна кисть. Типу, зазвичай це просто рука. А тут там в Некрополісі це прям це кисть руки. Це прикольно. А де воно, блядь? Отут? Да. Може й собі пишіть такий прикид, і що воно на джойстику удобно. Та да. А чо ні? That last wisp's unlocked this door. Let's take a look. Боже, оце я... Нашла. На що я оце відкрила там? Я ото, що в мене було, не дослідила. Якусь нову частину карти відкрила. Секунди! Як тільки отримують поїбало, одразу кудись ховаються. Ой. Good work, everyone. That's a lot of dead Venatori. What happened here? An excellent question. Капець, скільки всього назбирала. Добре.
sealed tight. Stand back. Are you На мене Venatori? двері накричали. Sniffing rats. What form have you all? This vault's riches are mine. I tore them from the dead, and with me, they will remain. That's gotta be a demon. And a powerful one, to have been kept behind such ancient locks instead of simply banished. Let's search around. Maybe the Venatori knew something. Я вже якийсь зовсім інший квест роблю. Блять, їх 2. Емріх, пирожок, я ще оцей твій квест не доробила, що ти мені ще один хочеш дати? Успокойся. Йой, скільки що то, о господи, ой. За що братись? Блять, пішли, напевно, до Емріха. Треба його квест зробити. То раптом з ним щось зробиться. Як було з квестом в Тревісо. Ого. Щас тільки Венаторі йобла позношу і підемо. На нахуй. Дякую. Looks like the Venatori plan on taking a few things with them. The villains. Там ще щось є. І тут ще, Does господи. Manfred have, people, thoughts, and feelings? His self-expression may be limited, but Manfred is as cognizant of his surroundings as you or I. To a certain degree. А, так це ж центр. Блять. Hitting us from range. І це теж.
Блядь, я вообще, я сюди, я хотіла цей телепорт відкрити. Як так вийшло, що я не тут? О, ні. Блядь, реально, кожну нахуй ніч заїбали. Просто заїбали. Хех. Ладно, раз ми вже тут, то пішли сюди. There's a haunting. Ой. Ой. Ні. Блядь. Блядь, а ми не работаємо разом. Гамно. Треба було скіли переглянути перед тим, як усе от вривати в бій. Що за цю штуку можу вбити? Ні. Не можу вбити вогняну кулю, як би не хотіла. Що нахуй? Manfred would Так. never be so vicious. Though, when pressed the wrong way, errant spirits of curiosity, some А ну ша. Мені з вами треба розібратись. Detonate Thunder. У нього більше скілів ніяких нема, блядь. Вони тупо не работають. Непідходяща команда трошки. Оце давай по ау. А я не можу? А можу. По АУЄ буде работати. Де мої скіли? 5-8 балів, а я сижу їбалом щолкаю. Господі. Скільки в мене цих скілів понавідкривалось. Так. Секундочку. Щось я тут, блядь, таке намудрила.
Ой, яка інтересна штучка. Discovering Wizard Relics means Veil Jumper story. Ага. Draw 2 and target relic fragments that rapidly bounce between targets. Интересно. О, detonates overwhelmed. Прикольно. Тоже по АОЕ работает. Беру. Electric damage. Charge it out of the moment it reaches maximum charge increase. 500. О, прикольна штучка. Якийсь електробілд збираємо, походу. Треба викидувати всі свої шмотки на некротік. А збирати на цей, на блискавку. Так, давай цю гілочку спершу відкриємо. Вона якась прикольніша. От. Мейбі звідси позабирати бали. Хоча ні, кінжали мені треба. Ще пригодяться. Частенько вступаю в ближній бій. Так, оцей скіл треба на панельку поставити. А ну чекай, що у нас тут є. А, це ульта. Я поняла. От така у нас тепер ульта. Place Weekend. Прісіті. У мене появився новий скіл. Замість чого ми його поставимо? А, може замість цього? Detonates overwhelm. О. У мене є шмотки чи що-небудь на демедж електричний. Якийсь брінк є. А тут є, тут у всіх, типа, на окрему кнопочку є. Ну, типа, додж. Який брінк ти маєш на увазі? Що таке tool ability? Що таке tool? Я цим пользуюсь вообще? Це оцей мій клиночок, я ним просто не пользуюсь. Я ним ніхрена не пользуюсь. Shield, некротік. Shocked damage, це воно?
Це мої блискавки? Відінг, бурнінг, стагер. Блять, в мене один синій лук. А, ці сірі краще, ніж мій синій, що? Як це так сталося? Так, хіпфайр. А, там все залочено. Треба покращувати, напевно. Fire resistance. Electric damage applies to weapon damage. О. Да, давай лишимо цей лук. Він там в подальшому, він прикольний, походу, буде. Так, що за клинки тут є? Ну, хай буде цей. Не знаю, що це, але воно по параметрам краще. Перевдягнулись трохи. Імей. Не, лишаємо цей. Sometimes turn to malice. Ой. Запаркурили якусь чиїсь гроб. I think this wisp wants something. Пішли за ним. А! О, ще одного випустив.
us? Thanks. Дякую. Very generous. А куди цю штучку вести? Я щось не пон. А, пон. Так, блядь, я щось втомилась. Не дійшла я до його квеста. А, тут десь телепорт. Ну, хоч якийсь знайшла. Давай до телепорта дійдемо. А де це? Це наверху чи це на внизу? Wonder what their story was. I could ask, if you'd like. Stumbling. О, ти що, серйозно? The steps. Skeletons saw. Oh. No choice. Had to be brave. Had to be brave. Too late to cry. So many graves. А куди мені? На що я сюди вилізла? Може мені наверх? Я щось не поняла. Куди це воно мене веде? Окей. Оп. Вот и телепорт. Так, все. Завтра розберемось.